Кім не страшний. Американські військові відзвітували про перший в історії успішний запуск ракет-перехоплювачів. Їхнє призначення – захистити Сполучені Штати від атаки з КНДР або, наприклад, з Ірану. Як працюватиме ракетний щит Америки і в яку суму він обійдеться, з'ясовував Дмитро Анопченко. 10:30 ранку за місцевим часом. Із полігона на атолі Кваджалейн, це Маршалові острови, запустили міжконтинентальну ракету. За легендою навчань, це Америку атакує хтось із ворогів. За 6,5 тисяч кілометрів звідти, у Каліфорнії, за тривогою піднімається персонал військової бази Вандерберг, ВПС США. Відразу два пуски ракет-перехоплювачів, основний і запасний, і два влучання. Основна вразила головку балістичної ракети, запасна знищила найнебезпечніший з погляду бортового комп'ютера уламок. Це, по суті, перші успішні випробування американської системи протиракетної оборони із травня 2017 року. І, як кажуть самі військові, найвідповідальніший тест за останні три десятки років. Адже його провал означав би і провал всієї концепції захисту країни від таких загроз. Результати випробувань свідчать, точкові залпові пуски в системі ППО здатні убезпечити Америку, пояснив директор американського агентства з протиповітряної оборони. По суті, підтвердив, саме так Штати збираються захищатися тепер від ракетної атаки зовні. Пуск, де б він не був, миттєво відстежується супутниками, і з найближчої військової бази стартують ракети-перехоплювачі. Таких ракет-перехоплювачів у Сполучених Штатах донедавна було лише 36. Тільки протягом цього року їхню кількість мають довести до 44. Для цього виділили рекордні кошти – майже 10 мільярдів доларів. І будуватимуть ракети і надалі. Кошти витратять не лише на це. Понад 1,5 мільярда доларів військові зараз заплатили за 40 додаткових ракет для системи «Іджіс». Їх розміщують на американських військових кораблях. Тобто, домовляючись із Кім Чен Ином, у Вашингтоні паралельно розробляли план захисту. На випадок, якщо диктатор обдурить і політичні переговори зміняться воєнним сценарієм. Ще одне побоювання, що удар по США можуть завдати з Ірану або взагалі з території третьої країни, якщо ісламським терористам вдасться в таємниці побудувати балістичну ракету. Нинішні успішні випробування показали, що ці ризики зараз зведені до мінімуму. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».